Шановні представники Турецької Республіки, народні депутати України, учасники Днів культури Криму в Туреччині. Щиро вітаю вас з проведенням цього важливого для всіх нас заходу. Дякую вам за увагу до проблем Криму. Крим – це історична батьківщина кримських татар, невід'ємна частина України. Крим вже понад 8 років перебуває під незаконною окупацією Росії. Ситуацію на окупованій території значно ускладнив початок повномасштабної війни Росії проти України. За цей час сотні громадян України, серед яких значна частина кримських татар, стали жертвами політичних репресій з боку окупантів. Загарбники брутально порушують права людини, руйнують історичну спадщину. Значну загрозу життю наших громадян в Криму становить проведення Росією незаконної мобілізації. Українська держава робить все можливе для підтримки своїх громадян і національної культурної спадщини. Ми знаємо про всі злочини окупантів. Ми їх обов'язково притягнемо до відповідальності і все відбудуємо. Символічно, що Дні культури Криму в Туреччині проводяться в місті Ескішехір, який є одним із центрів проживання кримсько-татарської діаспори. Нащадків тих людей, які в минулому зазнали утисків з боку Російської імперії та й знайшли притулок на території Туреччини. В умовах сучасної війни Туреччина та кримсько-татарська діаспора зробили значний внесок для допомоги громадянам України, які цього потребували. Ми щиро за це вдячні. Впевнені, що такі кроки ще більше зміцнять наше стратегічне партнерство. Символічно, що у цій війні українці та кримські татари стоять пліч-опліч у спільній боротьбі. Сьогодні серед вас присутні в залі кримські татари, які служать у Збройних силах України, а також члени родин наших воїнів. Висловлюю їм шану та вдячність. Для нас є важливою принципова позиція Туреччини на підтримку територіальної цілісності України, в тому числі щодо Криму. Прикладом нашої стратегічної взаємодії є підтримка Туреччини Кримської платформи. Нашою метою є відновлення справедливості, верховенства, міжнародного права, звільнення всіх окупованих Росією територій, включно з Кримом, і забезпечення права всім громадянам України жити вільно і розвиватись на своїй землі. Бажаю всім вам успішної роботи на благо дружніх народів України і Туреччини. Слава Україні!